Привіт, друзі, блогер у шорт Днями стало відомо, що заарештований завдяки ДБР-гелікоптер, екс нардепа та акціонера банку АТ банк фінанси та кредит Костянтина Живаго тепер буде виконувати завдання в одній з бойових частин ЗСУ. Проте Костянтин Живаго вважає арешт та передачу військовим його гелікоптера популізмом і продовженням тиску на нього. Історія про конфіскацію передачу військовим його гелікоптера виглядає як дешевий популізм, але більше за все в цій ситуації я переживаю за безпеку людей, Оскільки Ільки, якби цей гелікоптер був би у справному стані, мав льотні сертифікати та підтвердження, що він може літати, то я б уже давно віддав його на ЗСУ. На жаль, цей гелікоптер вже 4 роки стоїть майже розібраний і не має льотних сертифікатів, заявив живаго. І схоже, що саме він розігрує перед людьми дешеву сцену і робить усе, аби хоч якось виправдати себе та свої вчинки. Цей абсурд уже нікого не зацікавить. Усі ми розуміємо, хто такий живаго та як він би сам усе віддав.